Наша команда – автори постанови про звернення до Вселенського патріарха Варфоломея про надання Томосу. Ми живемо з вами в унікальний історичний час. Я нещодавно із своїм заступником, побратимом, однодумцем Андрієм Лозовим зустрічався із патріархом Філаретом. Я йому сказав, можливо, це було не дуже дипломатично, то, що я йому сказав, але це було дуже щиро. Я йому сказав: ваша святість, найбільше я радий за те, що ви дожили до того часу, коли справедливість восторжествувала. Тому що патріарху Філарету, дай йому Бог здоров'я і довголіття, йому дуже багато років. І знаєте, коли ти 30 років борешся і доводиш про те, що українська держава повинна мати українську церкву, українці мають право молитися рідною мовою в українській церкві, а тебе за це називають антихристом, анафемою покривають і так далі, так далі, це дуже несправедливо. Дуже несправедливо. Коли за правду тебе ще обзивають і принижують. Патріарх Філарет пройшов усе. Приниження, анафеми, коли плювали і в обличчя, і в спину, він вистояв. І слава Богу, що він дожив до того часу торжества справедливості, коли ми отримали Томос, коли ми отримали Незалежну Церкву, коли ми отримаємо собор скоро, де буде предстоятель обраний. У мене немає жодного сумніву, що предстоятелем української Незалежної Церкви може бути одна людина – патріарх Філарет.